Доброго ранку, з вами клуб «Атом». Сподіваюсь, ви вже прокинулись та готові до танцювальної зарядки разом з нами. Сьогодні у нас чудова енергійна зв'язка рухів, яку ви зможете станцювати на будь-якій вечірці. Готові? Поїхали! Раз, два, активні руки, 5, 6, 7, 8. І зміна рук, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крок в сторону протилежною ногою. Раз, два, три, чотири. Випад, відкриваємо руки. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Молодці. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибок на праву ногу і крок по колу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Просуваємося. Закрита позиція, відкрита, закрита, відкрита. Повертаємося. 5, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поєднаємо все разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І випад. І знову. І раз, два, три. Ще раз. Супер! У вас все чудово виходить. Ми бажаємо вам бадьорого дня. До побачення!